200 тисяч завдань, 60 тисяч виявлених порушень, мало не пів тисячі викликів на добу. Ці цифри чи не найбільш влучно підсумовують перший рік роботи патрульної поліції у Кривому Розі. Цей рік був роком становлення, роком розвитку нашого управління. Я безмежно вдячний всім тим, хто був з нами від самого початку. Пліч-опліч, від набору, протягом року допомагали нам боротися з злочинністю, допомагали нам боротися і встановлювати законність та правопорядок на теренах нашого міста, нашої держави. З появою патрульних на вулицях міста дійсно стало спокійніше. Це засвідчив і міський голова. На знак подяки за це з його рук відзнаки та грамоти найкращим працівникам поліції. Кропітка робота, яку ви виконуєте, приносить свої результати. Безумовно, нам разом ще багато треба працювати. І маю велику надію, що мешканці нашого міста будуть іще краще себе почувати з такою надійною патрульною службою. Та порядок на вулицях міста – заслуга не лише патрульних. У день своєї річниці управління поліції віддячує й тим, хто пліч-опліч допомагає берегти спокій криворіжців. Це й службовці частини 3011 і Донецький юридичний інститут, де звикли навчатись і готуватись полісмени. А бійців, що поклали життя, боронячи кордон України на сході, вшанували хвилиною мовчання. Разом зі створенням у місті патрульної поліції нова сторінка життя розпочалася і для майже півсотні чоловіків та жінок. Більшість з них і досі в лавах правоохоронців. Працював начальником відділення в комерційному банку. Патрульну поліцію прийшов з моменту її заснування в місті Кривому Розі. Багато нового, що відкрив для себе. Розвиваюся як людина, як спеціаліст саме в галузі права. Дуже подобається те, чим ми займаємося, саме допомагаємо людям. Урочистості завершаться, розпочнеться черговий рік поліцейської служби, у котрому знайдеться місце і небезпеці, і доблесним вчинкам криворізьких патрульних. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник. Цей день.